На сьогоднішній день у Вінницькому військово-медичному клінічному центрі лікується 17 поранених бійців АТО. Усіх травми силовиків вогнепальні. Медики кажуть, готові прийняти щонайменше 100 пацієнтів зі Сходу, а тим часом рятують життя вояків у самих гарячих точках. Марина Микитенко розповість докладніше. Частину поранених на сході країни доправили до Вінниці. Сьогодні військові лікарі ставлять на ноги 17 учасників АТО. Кажуть, стан здоров'я у всіх задовільний. Декого привезли вже після операції, іншим проводять операційні втручання в центрі. Донедавна у нас прибула група пацієнтів з різними степенями поранення. В основному це верхні та нижні кінцівки, кульові та осколкові поранення, поранення ділянок шиї, поранення ділянок хребта. Житомирянин Андрій Бікерський – один з тих, кого мобілізували на службу 26 березня. 45 днів тренувань, потім зустріч з Луганськом. На сході чоловік зі своїми побратимами чергував на блокпостах. 17 червня ввечері учасники АТО повернулися на базу. Тут їх і накрили вогнем сепаратисти. Андрієві поцілили в ногу. Як ми стоїмо свою вахту, прийшли віддихати, і якраз палатки нас застали. Почали по нам бомбити і застали нас. Скільки їх було? Ну, ми їх не бачили, це темно було. Це вночі ми якраз десь з дороги почали по нам стріляти, якраз по палатках, і зачепили нас усі. Протягом 3 місяців вінницькі військові лікарі в південно-східних регіонах надають допомогу постраждалим. Там розгорнули мобільний госпіталь. Працює кілька лікарсько-сестринських бригад. Допомога надається всім, хто звертається по медичну допомогу. Це може бути як військовослужбовці силових структур, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, цивільне населення, всі, хто в тому районі, де є лікарсько-сестринські бригади або де розгорнутий військовий мобільний госпіталь, вони отримують належну медичну допомогу. В польових умовах проводять медики і операції. Потім поранених доправляють до Харкова у військово-медичний центр північного регіону. А вже на реабілітацію чи лікування до Вінниці, Одеси та Києва. Тут вояки знаходяться до одужання і на повному державному забезпеченні. Вінницькі медики кажуть, можуть прийняти сьогодні більше 100 бійців АТО. Марина Микитенко, телеканал «Віта».